Темношкірого європейця в ваші ряди Азова не візьмете, якщо ви просите добровольця. Ну, попроситься, розглянемо. Грузини ж, наприклад, є. Так, до речі, це дивно, при тому, що з одного боку є такі погляди, з іншого боку я дійсно бачила грузин. Чеченці просять, це дійсно зараз. От. Але з чеченцями є питання, і воно досить просте. Росіяни не сприймуть чеченців, а для нас зараз дуже важливо підняти росіян на боротьбу з Путіним. Тобто це мета, яку ви собі ставите? Так. Мета, ми усвідомлюємо чітко, що от і Україна має усвідомити, от якщо хтось в Україні зараз думає, що закінчивши АТО в Донецькій і Луганській області, звільнившись, все закінчиться, то й помиляється. Військові, добровольчі загони, всі, хто зараз перебуває довгий час в зоні АТО, на цьому не зупиняться. Наступним буде Крим. І будь-який з політиків, який скаже, ні, Крим визволяти не потрібно, він здійснить політичне самогубство. Не тому, що повернуться військові і щось скажуть. Підтримка добровольців на Сході, військових на Сході, наскільки шалена, що жодна партія не може з нею зрівнятися. Це є фактом. І неважливі погляди цих добровольців, праві, там, центристські чи інші. Тому це тільки початок. Але ще треба не забувати, що маючи путінську Росію, ми ніколи не зможемо жити спокійно. Ми про це говорили раніше, за це були, по суті, ув'язнені режимом Януковича. Тому ми ставимо за мету повалення режиму Путіна. Ми хочемо подарувати братньому народу свободу.